Удачі нам всім. Hello, everyone. Thank you to each and every of you for joining us today. Before we get started, I would like to express my sincere appreciation to all of you who generously helped us to make this event happen. I would like to thank English and Marketing and Communication team of the British Council, the OTC team. Британської ради і команді нашої платформи, а також вчителям першої когорти, перекладачам, а також агентству Arena Event Agency за те, що уможливили цей захід. Я гадаю, що ми можемо розпочати форум. Сьогодні з нами на зв'язку 1000 вчителів, які розпочнуть навчання з на нашій платформі наступного понеділка. І дуже багато керівників навчальних закладів змогли доєднатися до нас сьогодні. І в нас їх 300 сьогодні. І це дуже добрий показник. То всіх ласкаво просимо на нашу подію. Ми отримали дуже багато питань від вас, які стосуються програми підготовки вчителів щодо змісту, часу тривання цієї програми, про платформу і ці складності, які можуть виникати при роботі над цією платформою, і дуже багато інших запитань. І я сподіваюся, що зможемо дати відповіді сьогодні, якщо не на всі питання, то принаймні на більшість з ваших запитань. І ви отримуєте чітке розуміння, як буде проходити ваше навчання на платформі OTC. І я хотіла би зараз задати слово директору Британської ради в Україні пані Николасу Томасу для того, щоб він привітав вас з початком цього заходу. Ніколас, слово вам. It's a real pleasure. Thank you very much, Vika. It's a pleasure for me to be here with you. And I would like to actually thank everybody who is participating in this program. And I would like to thank the за те, що ви берете участь у цій програмі. Ми дуже пишаємося тими партнерськими стосунками, які у нас існують багато років, і ми раді підтримувати реформу української школи. І ми хотіли би надати допомогу вчителям англійської мови для того, щоб вони підвищували свою кваліфікацію. І прекрасно те, що в нас бере участь 300 учасників у цьому віртуальному заході одночасно. І ми дуже чекаємо того моменту, коли ми будемо використовувати нашу платформу. І ми працювали в 2017 році, 2018 році. Ми навчили 1800 вчителів англійської мови початкової школи і з питань методології. А в нинішній програмі, в програмі базової підготовки до базової школи, ми сподіваємося, що ми зможемо надати допомогу 10 тисячам вчителів. І це буде величезна кількість. І ми дуже пишаємося тим, що ми створили платформу. Громаді вчителів, які навчаються віртуально. І Вікторія вже казала, що ми будемо використовувати нашу платформу OTC, ми будемо пояснювати, яким чином працювати з нею, ми будемо пояснювати про це. Ми нетерпінням чекаємо цього моменту. І ця програма надає можливість вчителям розвинути їхні вміння викладання англійської мови в рамках реформи нової української школи. І у нас будуть брати участь 83 тренерів місцевої української школи, ми називаємо їх агентами змін. І це друга когорта, яка буде починати вчитися наступного тижня, і там буде брати участь приблизно 300 вчителів, 3 тисячі вчителів. Ми завершили навчання першої когорти, де було 2
2000 вчителів, а у наступному лютому, мабуть, ми навчимо 3000 вчителів вже. І програма завершиться приблизно у березні місяці. Мені дуже приємно бути з вами, працювати з усіма з вами. І я хотів би побажати найкращих успіхів цій програмі, і фантастично буде працювати з вами. Будь ласка, ми хотіли би розказати вчителям, що ми робимо в цьому проєкті навчання англійської мови. І ми сподіваємося, що ми розпочнемо прекрасну подорож навчання на нашій онлайн-платформі для вчителів. Я хотіла би розказати, яким чином буде побудована ця програма. Сьогодні ми послухаємо дві презентації. Я, Вікторія Іванішина, розкажу вам про програму підвищення кваліфікації вчителів, а пані Ошан, Тетяна Ошан, розкаже про платформу, її функціонал і що треба робити, якщо у вас будуть якісь складності у користуванні цією програмою. Вчителі когорти першої будуть брати участь у панельній дискусії, і вони розкажуть вам про свій досвід навчання на цій платформі. І вони дадуть вам певні поради, яким чином залучатися до заходів, які пропонує ця програма, платформа. І ми будемо, вони будуть розповідати вам про функціонал цієї програми. І пані Марія буде модерувати цю дискусію. І якщо у вас виникають питання, то, будь ласка, чи ви хотіли би отримати певні роз'яснення, будь ласка, звертайтеся. І ви можете написати ваші питання у розділі коментарів на Фейсбуці, а наші модератори передадуть нам ваші питання під час сесії або після кожної з презентацій. Ну, ця наша зустріч буде записуватися, і ми потім могли би передати цей запис тим, хто не зміг долучитися до нашої сьогоднішньої зустрічі. Ви знайдете лінк у Фейсбуку на сторінці Британської Ради. Ну, тож, будь ласка, давайте розпочинати. Сьогодні я хотіла би вивести презентацію на екран. У ваших формах реєстрації ви поставили дуже багато питань щодо нашої програми. Який формат цієї програми, цього тренінгу? Чи вони будуть синхронними чи асинхронними? Яка тривалість цієї програми? Який рівень знання англійської мови необхідний для того, щоб брати участь у цій програмі? І інші багато питань було поставлено. І я сподіваюся, що в ході цієї презентації ми зможемо відповісти на більшість ваших запитань. Я хотіла би вам розказати про наш сьогоднішній порядок денний. Сьогодні я хотіла би розказати вам про нашу програму, її структуру, її компоненти. Я також хотіла би розказати про критерії, за якими ви зможете отримати сертифікати після завершення цієї програми. І на завершення я хотіла би розказати, чого ми очікуємо від вас, від вчителів, які будуть брати участь у заходах нашої програми, і для того, щоб ви могли отримати сертифікати наприкінці нашої програми. Давайте розпочнемо із нашої програми, із опису нашої програми. А основна мета цієї програми – це надати можливість вчителям покращити їхні навички викладання англійської мови в базовій середній школі, надати їм певні техніки, технічні засоби для того, щоб вони створили можливість для учасників програми під час наших занять і під час уроків в школі. Я хотіла би визначити 4 цілі і результати цих програм. І я думаю, що вони найважливіші. Наприкінці цієї програми вчителі, тобто ви, зможете поглибити своє знання і розуміння національних стандартів, національно-освітньої програми, вимоги реформи української школи, а також поглибити свої знання щодо ролі вчителя як фасилітатора навчання. Ви отримаєте можливість розглянути інструменти професійного розвитку, підвищення кваліфікації, рефлексії і співпрацю з учителями – це один із основних інструментів. І через навчання одне одного, через рефлексію, ви краще зможете зрозуміти, що треба зробити для того, щоб стати ефективним вчителем англійської мови. Ви також зможете проаналізувати і оцінити способи розвитку
навичок мислення у ваших учнів, створювати ситуації для того, щоб заохотити їх до глибокого навчання, обробки інформації, ефективного опитування, а також використовувати основні навички англійської мови для комунікації. Давайте подивимося на програму. З чого вона складається? У нас є 6 модулів цієї програми. Кожен модуль триває тиждень. І за винятком 3-го модуля, який називається «Управління процесами освіти і вчення», він буде тривати 2 тижні приблизно. І якщо ми подивимося на 1-й модуль, це вступ до програми, у вас буде можливість познайомитися із контентом програми і платформою, її функціоналом. Ви зможете отримати доступ до змісту навчання, зможете створити свої профілі і подивитися, яким чином ви будете використовувати платформою. Ви зможете познайомитися з вашими колегами, з фасилітаторами, створити певні зв'язки, а також поглибити власне свої знання щодо важливості рефлексивної практики, а також будете ознайомлені з інструментами для рефлексії. Другий модуль, який стосується того, як зрозуміти, як хочуть навчатися ваші учні, ви зможете визначитися з диференціацією. Ви зможете проаналізувати і оцінити можливості диференціації, завдання для диференціації і надавати підтримку своїм учням. А під час сесій, які будуть проводитися наживо з вашими колегами, ви подивитеся на спільні риси і відмінності навчання англійської мови в початковій школі і середній школі. І тобто зможете створити профілі ваших учнів перших, третіх класів і шостих, п'ятих, шостих класів. І перша частина нашого модулю, власне, розглядає планування уроків, а друга частина стосується управління класом під час навчання. Під час першої частини цього модулю у вас буде можливість поглибити своє розуміння важливості планування уроків і визначити, власне, ті компоненти хорошого уроку, фази ефективного уроку. А також під час таких сесій наживо ви будете обговорювати національні стандарти, національну освітню програму і будете, власне, розглядати їх з точки зору навчання і викладання. І ви будете аналізувати контент програми для базової і середньої школи, а також результати навчання. Крім того, ви поглибите своє розуміння зворотнього планування як рецепту до успіху, а також подивити на можливості змішаного навчання в класі і вирішити, яким чином ви будете використовувати в своїй роботі по навчанню англійської мови. Якщо стосується управління класом, то ви зможете визначити ефективні патерни співпраці, визначати групи для навчання. І на додаток ви також розглянете можливі питання групової роботи, які там можуть виникати складності, і будете шукати способів вирішення цих питань. І дуже важливо, що під час цих сесій наживо у вас буде можливість переглянути свої концепції до підходу викладання і навчання щодо реформи української школи, нової української школи, і розглянути можливості концептуалізації навчання, дивлячись не просто на вокабуляр і граматику, а демонструючи холістичні підходи до цього. Майже всі із вас питали про оцінювання. Звичайно, у вас буде можливість розглянути питання оцінювання заради навчання в цій програмі. Ви будете визначати ціль оцінювання, а також аналізувати заходи з оцінювання для того, щоб підтримувати, покращувати навчання. Ви зможете оцінити нинішню ситуацію щодо оцінювання в українській школі наразі і визначити ті галузі, де оцінювання може бути покращено. У 5-му моделі ви будете обговорювати створення навичок і уміння використання мови для комунікації. І ви будете розробляти такі системи навчання. Ми маємо на увазі тематичне планування
І це буде готувати вас для розробки і підготовки таких планувань у шостому модулі. І нарешті під час шостого модуля ми проведемо загальну конференцію, де ви обміняєтеся своїми здобутками під час цієї програми. Давайте поговоримо зараз про компоненти програми. І їх два – синхронні і асинхронні. Під час сесії наживо ви зможете комунікувати, спілкуватися з вами, з вашими колегами, фасилітаторами, обговорювати різні думки, ідеї, говорити про складності, обмінюватися досвідом синхронно, тобто в певний час, який буде погоджено і визначено вчителями і фасилітаторами вашої групи. Асинхронні компоненти включаються, це такі модулі, до яких ви можете долучатися особисто, їх 5. Дискусії на форумі, а також завдання вашого портфоліо. Тобто ви бачите, що ваша участь у цій програмі буде проходити синхронно, так, а також асинхронно. І асинхронна частина робиться на платформі Британської ради онлайнової спільноти вчителів. Ви зможете познайомитися з програмою, виконувати певні завдання в той час, який зручний для вас, і в тому місці, який зручний для вас. А дискусії на форумі модеруються нашими фасилітаторами. Вони є місцевими українськими вчителями, яких ми називаємо агентами змін. І для того, щоб писати свої пости ефективно на форумі, ви можете використовувати настанови форуму, і ви зможете його побачити і знайти в підручнику для учасників. І завдання портфелю вашого портфоліо будуть давати вам фасилітатори, і спеціальні настанови, які ви отримаєте, будуть вам допомагати виконувати ці завдання успішно. Ви також можете подивитися на розклад для другої когорти, для програми другої когорти в листопаді і грудні. Ви бачите, що ми будемо працювати 6 тижнів. І я хотіла би сказати, що це будуть такі прекрасні 6 тижнів, які будете працювати на платформі синхронно і асинхронно. Подивіться на розклад, ви можете побачити, що кожен із заходів, по суті, триває цілі тижні. І за винятком 3-4 тижні, і тут йдеться про програми і стандарти, і тут будуть сесії наживо, вони рожевим позначені, і форуми, на яких ви будете проводити обговорення, вони позначені зеленим, і блакитним позначені онлайн-форуми. Дуже важливо, що місце і власне час проведення сесії наживо не може мінятися. Тобто 8 листопада буде проведена сесія, її не можна перемістити на 10 листопада, тому що вся структура, власне, залучена до програми. Але ми рекомендуємо вам розпочинати ці сесії о 5-й годині, але ви можете погодити час початку з фасилітаторами, учасниками, вашими групами і проводити їх в той час, який зручний для вас. Ви також можете побачити, що програма завершується 17 грудня, і ми проведемо в цей день конференцію, але її можна провести або 16, або 18 грудня, що є суботою, але навіть можна її перемістити на наступний тиждень. Тобто ви визначитеся, коли буде вам зручно провести цю конференцію. Отримуєте також цей розклад, і я розкажу вам про це трошки пізніше. Я хотіла би підсумувати цю частину моєї презентації. Курс буде тривати 6 тижнів, і загальна кількість годин 60. І сюди входять 20 годин асинхронної участі в онлайнових модулів, в дискусіях на форумах, і 40 годин – це буде участь у синхронних заходах в
сесіях наживо. Давайте перейдемо до наступної частини. Це стосується сертифікатів. Майже всі із вас питали, чи сертифікати будуть визнані, хто буде видавати ці сертифікати, які критерії для отримання сертифікатів. Якщо ви подивитесь на цей слайд, то ви побачите 4 основні критерії для того, щоб ви могли отримати сертифікат, який буде видаватися і ППО, а також ваша робота на платформі вважається частиною вашого професійного розвитку, підвищення кваліфікації. Для того, щоб отримати такий сертифікат, вам треба завершити всі 5 модулів на 100%. Ви не можете просто брати участь у дискусіях у форумі, але ви повинні значущим чином брати участь у цих дискусіях на форумі, давати відповіді на питання від фасилітатора, обґрунтовувати свої думки, погоджуватися чи не погоджуватися з вашими колегами, пояснювати чому. І ще один критерій. Не просто треба брати участь у сесіях наживо, але брати активну участь на 100% у цих сесіях. І ми тут маємо на увазі те, що ви берете участь в обговореннях, в групах, ви ділитеся досвідом, своїми поглядами. І це буде все записано у вашу роботу. І ще вам треба буде завершити всі завдання в вашому портфоліо, які будуть даватися вашими фасилітаторами протягом цієї програми. Тож, я хотіла би ще раз підкреслити, що ця програма є визнаною, і сертифікат, який ви зможете отримати, буде виданий ІППО. І на цьому слайді ви можете побачити зразок такого сертифікату, який ми будемо видавати учителям пілотних шкіл. І ви, ІППО можуть використати інший бланк, але контент цього сертифікату буде саме таким. Ви маєте тут назву програми, а також кількість годин, яку відпрацювали ви в рамках цієї програми. І таким чином, для того, щоб отримати сертифікат і виконати всі вимоги, від вас очікується наступне від участі цієї програми. І тут є деякі вимоги, які перераховані на цьому слайді. Найбільш важливе, з моєї точки зору, ваша готовність, відданість своєму професійному розвитку, підвищенню кваліфікації, активній участі в усіх заходах на платформі і в програмі. І рівень знання англійської мови – це B2 і вище. І що стосується технічних вимог, то вам потрібен комп'ютер, чи ноутбуки для того, щоб брати участь в сесіях наживо, або в форумах і в офлайн-сесіях можна брати участь через телефони. Також підключення до інтернету і, звичайно, керування часом дуже важливо. Вам треба буде об'єднувати участь у цій програмі із вашою роботою в школах. І ви будете одночасно брати участь у навчанні на цій платформі, а й крім того, що і сім'ї у вас є. І таким чином вам треба буде дуже ефективно управляти своїм часом. Наші фасилітатори і учителі нашої панельної дискусії розкажуть, який досвід в цьому вони були. І воно не так страшно, як здається з першого погляду. Все це можна буде зробити, і це буде цікаво, і це буде приємно. І я сподіваюся, що ви будете отримати від цього задоволення. І для того, щоб зареєструватися на цьому курсі, от питання постає, яким чином зареєструватися на цей курс. Сьогодні чи завтра зранку ви отримуєте таке лист запрошення від вашого фасилітатора. І ви знайдете там також і підручник для учасника, і спеціальні настанови, як працювати на платформі, якщо виникають проблеми. Я хотіла би порекомендувати, щоб ви прочитали всі ці документи дуже уважно спочатку до кінця і виконувати всі кроки, які там описані. Таким чином ви зареєструєтесь на платформі і на курсі, буде зроблено швидко і легко. Це все, що я хотіла вам розказати про нашу програму. І якщо у вас є питання,
питання чи коментарі, чи ви хотіли би отримати якісь роз'яснення, будь ласка, пишіть мені або пані Мирославі Шлапак, пишіть в електронному вигляді на імейл, який ви бачите на цьому слайді. І якщо у вас є питання зараз, то я, якщо зможу, мені відповім. Вікторія, дякую вам дуже за те, що ви так добре познайомили нас із нашою програмою онлайн. Я гадаю, що ви відповіли вже дуже багато питань, які надійшли до вчителя, але від вчителів. Але є питання із чату. Чи у вчителі, які ще не записалися, можуть взяти участь в цій програмі, чи вже пізно? Для другої когорти ми не можемо додати нових учасників до програми, але буде можливість для вас зареєструватися на програму у лютому і березні наступного року. Ми поінформуємо ваші ІППО, їхніх методистів про це, і вони складуть перелік тих учасників, які хотіли би взяти участь у цій програмі, і у вас буде можливість пройти цю програму і отримати сертифікат у лютому-березні. Дякую, Вікторія, дуже. І ви знаєте, що ви будете відповідати ще на питання наприкінці нашої зустрічі. А давайте зараз перейдемо на наступну презентацію. Пані Крістіана Ошан буде робити презентацію. Вона буде модератором нашої платформи онлайн-спільноти вчителів. Я хотіла би відрекомендувати вам пані Крістіану. Вона вам розкаже про платформу, про ті функціонал, про які складності, які можуть виникати. І наша платформа, і наша команда Британської ради в Україні вважає цю платформу професійною платформою для вчителів. І ви зрозумієте, чому. Крістіана, вона викладачка англійської мови, 11 років вона викладає англійську мову, і вона сертифікована викладачка для вчителів. І вона, власне, була тренером-трейнером, онлайновим модератором, а також вона приймає іспити на міжнародні сертифікати, вона розробляє матеріали, і вона має величезні такі практичні знання. І ви, якщо хотіли би отримати певні рекомендації, звертайтеся до неї. Вона співпрацює з учителями в різних проєктах, в різних країнах по всьому світу. І дуже важливо, що Крістіана, вона є модератором платформи для України. І це означає, що вона може допомагати вчителям з України, які працюють і вчаться на цій платформі, а також фасилітатором у нашому професійному розвитку, підвищенні кваліфікації. Ну, і це людина, до якої ви можете звертатися і отримати професійні поради від неї. Будь ласка, Крістіана, Віка, дякую. І дякую. Я дійсно працюю з українськими вчителями вже досить довго. І мені дуже поталанило, що я можу працювати як модератором нашої платформи і працювати напряму з вами. І для нас це така прекрасна можливість попрацювати разом. Я з тисячами вчителів працюю по всьому світі, але вчителі такі мотивовані і в той же час вони, власне, мають отримати підтримку тих, хто, власне, відповідає за політику в школі, для керівників шкіл. І по суті, вони з величезною відданістю впроваджують реформу на Україні, і я щаслива, що можу робити це разом з вами. І я хотіла би розказати вам про платформу OTC. Тут є дуже багато детальних пояснень щодо цієї програми, але я хотіла вам показати, продемонструвати цю платформу за декілька хвилин. Ми сподіваємося, що ви будете працювати на цій платформі, вам буде зручно це робити, і ви будете використовувати її для професійного розвитку, для підвищення кваліфікації. І підвищення кваліфікації –
означає і свій власний особистий розвиток. І ми будемо працювати над багатьма питаннями. Є дуже багато компонентів. Дуже коротко хотіла сказати вам наступне. Звичайно, у вас є модулі навчання для успішного вчителя. Ви будете обговорювати питання з вашими фасилітаторами і з вашими колегами. І ці дискусії будуть дуже конкретними. І вони будуть провадитися в кожній групі. І для вас буде можливість обговорювати той контент, який вам цікавий, і обговорювати свій власний досвід. І ви будете також брати участь у зустрічах наживо. Це прекрасно. І люди дуже позитивно і схвально ставилися до таких зустрічей. І я хотіла би додати, що це можливість, власне, поспілкуватися з колегами. Ви можете навіть більше зустрічей провадити, якщо захочете. Крім того, у нас будуть провадитися вебінари, які будуть провадитися експертами в цій галузі, і ви будете мати змогу приєднуватися до цих вебінарів. Також ви можете брати участь у групах по інтересам. І я вам розкажу, які групи у нас будуть. І крім того, у вас буде портфоліо. Це дуже важливо для нас. Ми хотіли би, щоб ви стали спільнотою практиків, які рефлексують, які думають над своєю роботою. І ми могли би підібрати для вас ті лекції, які вас влаштовують. І ви хотіли би вирішити, що додатково до цього проєкту ви хотіли би робити. І звичайно, я вам говорила про такі групи по інтересах, їх буде у нас 6, і ми їх сформували, тому що вчителі з нашого регіону просили такі групи сформувати. Вони казали, що вчителі хотіли би обговорювати роботу з дітьми, які мають особливі потреби в навчанні, навички 21-го сторіччя, освіта в галузі ITC і, власне, використання мови для, скажімо, навчання питанням по зміні клімату і багатомовність. Їх 6 цих груп. Ви можете брати участь в одній або в усіх. І це залежить від вашої цікавості, інтересів і чого ви би хотіли обговорити. І в цьому проєкті у вас буде можливість працювати із вчителями із вашого регіону чи з всієї України, і ви будете працювати з модераторами і з вчителями, які не є громадянами України. І такі різні думки можуть бути вам корисні. І ми будемо вам говорити, коли ви будете з зарубіжними колегами працювати. І ми хотіли би, щоб ми працювали на такому безпечному середовищі, щоб вам було зручно і ви відчували безпеку на цій платформі. І саме тому ми будемо професійно працювати, дружньо працювати. Якщо у нас будуть, у нас не було проблем з українськими вчителями в минулому, але й будемо певні, що їх не буде. Але ми все ж таки хотіли нагадати певні правила, що неналежна мова не повинна бути використана під час ваших записів на форумі, і ми маємо, власне, поважати одне одного. І, звичайно, намагайтеся перевірити, що проходить на платформі, які там обговорення проходять, робіть це декілька разів на тижні. І є певні запобіжники, звичайно, які будуть вам допомагати безпечно працювати на цій платформі. Ми вас знайомимо їх з вами у наших посібниках, все це описано. І для того, щоб завершити все те, що я говорила, ми хотіли би, щоб ви відчували, що оця програма вашого професійного розвитку була вашою власністю. І ми хотіли би дати вам інструменти, щоб ви могли розвиватися як професіонали, працюючи з іншими колегами, з іншими вчителями, з керівниками. І, звичайно, ми хотіли би заохочувати вас міркувати про вашу роботу, як практики, рефлексувати. І для того, ми хотіли би, щоб всі наші
роботи були, так би мовити, прикладними. Не обговорювати надто багато теорії, але розказуйте, як ви це робите практично. Присвячуйте дискусії обговорення вашого досвіду, а не теоретичним питанням навчання і викладання. І у вас буде також доступ до більшої кількості ресурсів, якого у вас ще залишиться час і енергія. Я знаю, що українські вчителі такі енергійні, і ви побачите, що є дуже багато можливостей отримати додаткові матеріали. І також на завершення, якщо у вас будуть якісь проблеми виникати, якщо щось не спрацьовує, будь ласка, це така нова платформа, зрозумійте, будь ласка, це. І ми, будь ласка, інформуйте нас, що не спрацьовує. Використовуйте кнопочку «Допомога», «Help», для того, щоб нам доповісти, де проблема виникає, ми будемо все перевіряти. І коли ви будете пересилати це повідомлення з платформи, вам автоматично прийде електронний лист. І, будь ласка, відповідайте на ці листи, давайте нам скріншоти посилайте, щоб ми зрозуміли, в чому проблема виникає. І, будь ласка, не чекайте, щоб хтось вирішував за вас цю проблему. Якщо така проблема виникає, ну, я думаю, що такі випадки будуть рідкими, але все ж таки натискайте кнопочку «Help» і відповідайте на електронну листа, який автоматично отримуєте. Ну і, звичайно, я знаю, що українські вчителі прекрасні, і вони дуже відкриті для співпраці, для нових думок. І, будь ласка, намагайтеся взяти якомога більше від цієї програми. І якщо ви будете активну участь брати, то ви дуже багато чого отримуєте. І що більше ви будете ділитися своїм власним досвідом, то більше у вас буде можливість створити таке життєздатну спільноту і можливість навчати. Це не просто звичайний курс, це проєкт, це величезний проєкт. І він дасть вам можливість адаптуватися до нової ситуації, адаптувати вашу роботу. То, будь ласка, будьте цікавими, дивіться, що би ви нового могли дізнатися, і використайте всі ці заходи на користь собі. І я хотіла би зараз показати вам цю платформу. Коли ви робите логін, долучаєтесь до платформи, це наша домашня сторінка. Отут ви бачите, на верхній частині екрана, тут є певні кнопочки, які можуть бути для вас корисними. І перед тим, як вам розкажу, що вони означають, давайте подивимось, що у нас є на сторіночці, домашній сторіночці. Ваш календар, якщо ви натиснете «Мій календар», ви побачите, чи є вебінари, коли вони будуть провадитися. Потім у вас є об'яви. От тут невеличка така іконочка є, в правому верхньому куточку. Ви можете натиснути тут. От тут, бачите, з об'явами. І ви побачите, що в нас є такі звичайні об'яви про різні речі. І одна із них – це кожного тижня ми публікуємо нову концепцію, яка цікавить наших учасників. І ми можемо надати певну підтримку. І також тут у нас є публікації місяця, і ви можете отримати безкоштовно ці публікації не тільки з Британської ради, але й з інших видавців англійських, яким ми довіряємо, і різні об'яви. Ну, от, наприклад, у Британській раді проходить конкурс, і ви можете, курси Британської ради проводяться, і ви можете дізнатися, як до них долучитися. Це наша домашня сторінка. І, мабуть, найважливіша кнопочка для вас – це моє навчання і форуми. Але перед тим, як я вам покажу їх, будь ласка, бачите, тут є кнопочка «Support» чи «Підтримка» і така стрілочка маленька. І отут у вас
є настанови. Да? Будь ласка, почитайте їх перед тим, як нажимати цю кнопочку. Може, на ваше питання можна відповісти, виходячи із цього переліку. Якщо ви хочете долучитися до вашого курсу, до вашої групи, долучитися до людей, з якими ви будете працювати, треба натиснути кнопочку «My Learning» і «Моя група» у вас тут висвітиться. І таким чином ви перейдете в ту групу, до якої ви залучені. Покажу вам зараз за приклад от групи. От ви побачите свою групу, можете подивитися, які заходи там проводяться, а потім, якщо ви полистаєте, побачите вступ. І тут буде дуже коротенький опис тих заходів, які проводяться. У вас буде таке відео, яке запрошує вас на платформу. Це воно дуже корисне, побачите, як працює платформа. І у вас буде такий короткий тренінг щодо рівності, різноманіття і інклюзивності, а також запобіжники для вчителів. І для того, щоб проводити певні заходи на цій платформі, то от ви зможете побачити все тут, які заходи проводяться. Ви можете написати «Start task», тобто це початок завдання, і можете починати виконувати своє завдання. І програма відкриється в окремому віконці. І тепер, коли відео вже завершилося, оце таке відеозапрошення, і після того, як відео завершиться, воно буде відкрите в окремому віконці. І ви, коли ви отримаєте повідомлення, що щось там з відео не може розпочатися, не може програватися, вам треба буде вийти сюди нагору, і тут вам буде написано, що треба зробити для того, щоб покращити відео. І от тут треба натиснути на кнопочку «Allow», тобто «Дозволити». І от тут, коли ви завершили своє завдання, тут написано «Completed», завершено. Ви маєте на 100% завершити цю вправу. І вам треба буде натиснути на зелену кнопочку «Completed», завершено. Давайте повернемося до курсу. Я хотіла вам показати вже перше, це була вступна частина, а отут підуть модулі. І отут буде робота по курсу. Все, що вам треба завершити в цій секції. І тут ви знайдете модулі. От. Переходжу знову на групу, щоб показати курс. І я хочу показати, як модулі розшукати можна буде. І от давайте спочатку розпочнемо. Бачите, це була вступна частина, після того, як ви все завершили, там автоматично відкриється ця сторінка, і тут ви можете натиснути на «Робота по курсу», «Coursework», і ви побачите всі заходи, і ви можете на них натискати, і ви можете поступово працювати над ними, як я вам вже казала. І якщо ви вже записані, то ви можете розпочати роботи, а потім, коли ви завершите, воно буде зеленим, і ви можете перевірити, що ви вже завершили, а що треба ще завершити. І оце модулі, так? Дуже важливий захід для нас – це форум, тому що на форумах ви будете працювати з групою, зараз завантажується ваша група, і я не можу показати вам ваш форум, тому що це все в реальному часі проходить. Але я хотіла би показати вам просто, як виглядає цей форум. І, дорогі фасилітатори, будь ласка, у вас тут теж є певний простір. І хотіла би вам показати також, як ви проводите дискусії. І як працювали фасилітатори з першого когорту, вони прекрасно відпрацювали. І коли ви виходите на форум,
форум і полистаєте, ви побачите різні дискусії. І коли ви хочете подивитися, що ви будете обговорювати, подивіться View Conversations, проглянути обговорення. Це не дуже складно. Ви можете почитати пости, і у вас буде така кнопочка, яку ви натискаєте для відповіді. Натискаєте «Відповідаю», і тут буде віконечко, де ви будете бачити свої відповіді. Ну, цей курс такий дуже особистий, і він має бути дуже практичним. I will show you for the moment, maybe just one more thing, because we mentioned... І наразі я покажу ще одну річ. Ми говоримо про портфель. Отже, тут є моє портфоліо, так? І ви можете сюди вийти і завантажити ваші міркування. Ви більше дізнаєтесь про це, поспілкувавшись з вашими фасилітаторами. Отже, якщо ви завантажуєте сюди документи, сертифікати, або ви формуєте своє портфоліо онлайн, ви повинні забезпечити доступ лише вашого фасилітатора. І тут є кнопочка «Допомога», і ви можете звернутися до цієї вкладки, ви можете обрати ту проблему, із якою ви стикаєтесь, ви можете її обрати тут. І важливо сказати, що вона також доступна ще до того, як ви увійдете. Наприклад, тобто, якщо ви не можете увійти в систему, ви можете вказати своє ім'я і імейл, за яким ви зареєструвалися. Не будь-який імейл, а той, який ви використовували для реєстрації в проєкті. Наведіть деталі і надіслати, і одразу платформа надішле вам імейл. І вам треба буде відповісти на цей імейл, тому що інакше не буде відомо, яка проблема конкретна. І я бажаю вам, хай вам щастить. Я з нетерпінням чекаю зустрічі онлайн. Ви маєте, звісно, працювати, підтримувати зв'язок зі своїм фасилітатором. Ми також, напевно, будемо проводити низку вебінарів. І в будь-якому разі найтепліші слова від мене. І я бажаю вам всього найкращого. Сподіваюся, що для вас це буде дуже не лише успішний досвід, але й цікавий, приємний для вас досвід. Дякую, Крістіана, дякую за цю детальну інформацію щодо платформи і що можуть робити вчителі, не лише брати участь у програмі, яку я описала, але і є багато тут різних можливостей для професійного розвитку. І перш за все, хотіла б порекомендувати доєднатися до групи, спеціалізованої групи освітньої. Багато з вас ставили питання, і, безумовно, дуже важливо, на мою думку, ці інструменти дослідження. І давайте подивимося, що можна зробити, і подумайте, як використовувати ту інформацію, яку зараз Крістіана представила. Тобто, нехай вам буде цікаво і корисно. І я хочу представити Марію, яка проведе нашу дискусію і сесію питань та відповідей. Хочу сказати, що Марія працює в British Council Україна 11 років як викладач і координатор ІКТ. ICT, координатор роботи з молодими учнями, тобто у неї дуже успішний і широкий досвід в цій сфері. Також вона завершила декілька курсів щодо викладання онлайн. І хочу сказати, що вона також є міжнародним т'ютером для учителів, які хотіли б розвинути свої навички саме щодо викладання маленьким учням, дітям молодшого віку. І також вона працює в програмі British Council English Online, це міжнародний проєкт викладацький онлайн. Утім, її основний інтерес стосується не лише викладання. Вона любить мандрувати, вона любить займатися альпінізмом, а також їздить на мотоциклі і любить вчити інші мови. Вона не лише експертом англомовним, але вона також може спілкуватися іспанською та німецькою. Тож вітаю, Марія, і передаю вам тепер слово. Дякую, Вікторія, за те, що ви мене так вигідно представили. Хочу також подякувати вам за те, що ви
запустили, організували сьогоднішній захід. І Крістіана, дякую за ваше таке представлення платформи з ентузіазмом. Багато наших учасників вважають, що це дуже такий практичний інструмент. Дякую за підказки. Багато людей вам подякують і скажуть, що це для них дуже корисно. Утім, я впевнена, що ви вже багато чого чули від Вікторії, від Крістіани про платформу, але сьогодні у нас є нагода поговорити з людьми, які мають вже досвід роботи з програмою, з платформою з середини, і вони готові передати цю паличку вам тепер в наступній когорті. Отже, я хочу представити вчителів, учасників попередньої когорти, які щойно завершили цю програму. І сьогодні це Маріна Мочикіна. Вітаю, Маріно. Hi, Marina is a teacher trainer. Вітаю, Маріна є викладачем нової української школи і вона методист Донецького інституту. І мені дуже подобається лозунг Марії. Вона каже, що ніхто в школі не має страждати, особливо учитель. Сподіваюся, що всі ми зараз в неї трошки навчимося тому, як це робити. Далі Ольга Романовська. Вітаю, Ольго. Вітаю всіх. Вітаю всіх і гарного вам вечора. Дякую, Ольга. Ольга нещодавно стала фасилітатором нашої платформи, і у неї багато професійних інтересів. Це методи викладання, психологія учнів і обмін досвідом з колегами, що також важливо. Але, Ольга, наскільки я розумію, ви також брали участь в навчанні по українській новій українській школі як викладач, як учитель, так? Have so for the first and the second grades of school, so you have some experience. Да, першого, другого класів, тобто у вас є досвід з обох, можна сказати, боків цього процесу. Дякую, Ольга. Далі Іван Котрос, це Ясеня в Карпатських горах. Чи ви до нас приєдналися? Так, вітаю, радий бути з вами. І, напевно, нам би хотілося відвідати те місце, де ви зараз знаходитесь. І він викладає в середній школі, і він також є одним з фасилітаторів нашої платформи. Я знаю, що він багато працює над тим, як використовувати сучасні технології у класі, і також я знаю, що у вас багато хобі. Розкажіть нам, що у вас за хобі. Так, дякую, що ви про це сказали. В основному, як я казав, це астрофізика, тому що, власне, все починається з цього. Ми всі із зірок, зіркового пилу, і це основне моє хобі, те, що мене цікавить. Дякую, що поділилися. А тепер час, щоб наші вчителі з попередньої когорти доєдналися до програми. Анжела Кач, яка викладає англійську в Лисинівській школі, ви з нами? Так. Отже, школа, в якій ви працюєте, знаходиться недалеко від Чернігова. Вірно? Так. Анжелі вдається об'єднувати роботу, навчання і виховання двох дітей. Вона дуже любить навчатися і викладати, і зустрічатися з цікавими людьми. Далі Людмила Гембік. Так, вітаю. Вітаємо, Людмила. Людмила щойно пройшла курс нової української школи з викладання англійської мови. Вона вже 10 років викладає англійську, більш-менш як я. І, напевно, ви можете поділитися секретом і сказати, що ви великий фанат курсів British Council. Так, звісно. Людмила Пушко, наступна учасниця. Вітаю всіх. Так, вона також до нас приєдналася. Вона є старшим викладачем і заступником директора гімназії у Шостці. І ви пройшли навчальну програму навесні, правда? Так, там йшлося про наставництво. І мені дуже подобається, що ви сказали про навчання, що життя вчителя починається, коли він чи вона усвідомлює, що ми завжди залишаємося учнями. Це важливо усвідомлювати. І зрештою, Вікторія Кравцова. Вітаю, Вікторія. Рада. Вона викладає
англійську мову на сході, в Біловодській, в Луганській області. І, наскільки я знаю, Вікторія, ви викладаєте не лише англійську мову, а й іншу якусь мову. Так, так і є. Я знаю китайську мову. І мені здається, що сильніша в мене англійська, але іноді я практикую китайську, організуємо клуби з дітьми у школі. Це чудово. І Вікторія також активна громадянка, вона бере участь у програмах волонтерських, програмах по обміну, і це одна з таких наших колег, яка готова до впровадження реформ і впровадження змін. Отже, давайте тепер почнемо, і ви нам розкажете про ваш досвід користування платформою і про участі в програмі розвитку вчителів. Почнемо з такого питання. Яке ваше загальне враження щодо нашої програми розвитку вчителів? Що ви про неї думаєте, про програму? Okay, I think Ivan, would you like to share your experience? Іван готовий поділитися досвідом. Так, якщо можна. Прошу. Для мене це буквально був такий досвід, який змінив моє життя, тому що минулого року я брав участь, був учасником платформи OTC, і мене вразило, як працювали фасилітатори і Лідія, і Крістіана. І ви знаєте, це мене настільки вразило. Крістіана сказала, що ця платформа, вона розроблялася як таке комфортне місце для учасників. І це було настільки комфортно, що я вирішив долучитися. І я хотів дійсно робити щось подібне, як роблять інші вчителі, тобто допомагати іншим вчителям робити для них те саме, робити так, щоб вони усвідомлювали, що це комфортно, що можна дізнатися щось нове, дійсно нове, це новий підхід до уже відомих проблем, проблемних питань. І це спосіб, можливість набути новий погляд, нову перспективу. І ці живі сесії, які проводяться в прямому ефірі, це дійсно те, що вражає. Це мої перші враження. І, власне, ці враження не змінюються, зберігаються вже понад 2 роки. Дякую, Іване. Чи хтось інший з учителів чи фасилітаторів хоче сказати? Анжела, прошу. Так, я б хотіла сказати, що я просто звичайна вчителька, працюю у сільській школі, але мої враження від цієї програми, вони дійсно такі, що це дуже корисно, дуже цікаво, дуже широка ця програма. Я ніколи не брала участь раніше у чомусь такому. У мене була чудова можливість поспілкуватися з колегами, чудова можливість поспілкуватися з ідеальним фасилітатором. Мені дуже подобається мій фасилітатор. І дійсно це була чудова нагода зробити щось нове і зрозуміти, що робити далі, як це реалізовувати в практиці викладання. Дякую, Анжеле і Іване. Ми вже маємо коментарі від учасників, і я сподіваюся, що це надихає і що це дуже корисно для подальшого розвитку. Отже, дякую за коментарі. А тим часом, чи є у нас іще учителі чи фасилітатори, які хотіли б поділитися своїми враженнями від програми? Пані Людмила Пушко, хотілося б сказати декілька слів. Для мене ця програма була така дуже надихаюча, підтримуюча, тому що часто після цих живих сесій, після роботи під час форумів, я поверталася до класу і намагалася застосувати те, що я вивчила, до того, що удосконалювати мої навички і мої техніки, методи роботи. Також я мала можливість обговорити різні аспекти зі своїми колегами, і це було надзвичайно. Якщо можна, я б додала. Я дуже задоволена досвідом роботи з цією платформою в межах програми, тому що це було надзвичайно, у мене чудові враження, і перш за все, це велика така програма співпраці між колегами, це можливість спілкуватися з нашими колегами, з вчителями, і ми також наголошували на певній структурованій роботі, як працювати разом, як працювати в парах, в групах, як підтримувати один одного, це дуже корисно. І також ми практикували наші навички англійської мови,
усної англійської. Звісно, це те, що мотивує, а ми своєю чергою мотивуємо дітей працювати краще і використовувати, реалізовувати їхні знання в реальному житті. Дуже дякую, Вікторія. І цікаво, що Людмила, власне, сказала про те, як важливо дізнаватися щось, що можна практично використовувати в класі. Тому що ми, як вчителі, ми завжди маємо обмежений час. І дуже важливо, якщо ми починаємо, якщо ми відвідуємо якісь курси із навчальні курси, то важливо, щоб це було релевантно, щоб ми могли це застосувати і дещо знизити навантаження. Наступне питання. Якою мірою зміст цієї програми був релевантний до того, що ви робите щодня у класі? Наскільки ви змогли це застосувати в контексті саме вашого викладання в школі? Анжела, ви, напевно, хочете почати? Так, звичайно, хотіли би почати. І це основна була мета – використати те, чому я навчилася, і побачити, як воно використовується в класі. Ми вивчаємо щось для того, щоб відпрацюватися з моїми власними учнями. І я відпрацьовувала певні техніки, певні ідеї. Воно іноді спрацьовувало, іноді не спрацьовувалося, але я принаймні спробувала. І я знаю тепер, яким чином покращити своє викладання у майбутньому. Добре. Іван також хотів би щось додати. І це, звичайно, була дуже корисна інформація, тому що я більше почав думати про диференціацію, про міркування, рефлексію учнів моїх. І я бачу, що побачив, що учителі першої когорти також про це говорили. Вони говорили, так би мовити, раніше стандартно працювала, а ця платформа, участь в цьому курсі, дозволила їм по-іншому працювати. Дуже багато підказок ми отримали, наприклад, планування ми покращили. І ця платформа OTC дала нам додаткову інформацію з приводу того, як краще і більш ефективно планувати свою роботу. Тобто інформація, яку ми отримали, була дійсно дуже-дуже корисною. Дякую, Іване. Ольга, наш фасилітатор, також хотіла би щось сказати. Так, звичайно, я хотіла би додати, що після того я завершила курс, і наші учителі завершили цей курс, вони почали відповідати на дуже такі цікаві питання. І я хотіла би познайомити вас з коментарями деяких учителів. Дуже важливо, це було дуже корисно. Це були найкращі курси, які я проходила колись. І зміст цього курсу був дуже інформативним і дуже корисним. І я хотіла би свого боку додати, що зміст цього курсу дійсно корисний і дуже допомагає вчителюванню. І дійсно він примушує вчителів думати над різними методами викладання, техніками викладання. І він заохочує вчителів пробувати ці нові техніки, нові методи і впроваджувати їх в свою практичну роботу. Дякую. Добре. А пані Людмила Гембік, ви також хотіли щось додати? Так, звичайно. Я хотіла би підкреслити, що ця програма не тільки для того, щоб отримати сертифікат, а для того, щоб отримати дуже багато цінної інформації. Зміст цієї програми дуже релевантний на сьогодні. У нас була можливість отримати дуже важливі знання, ідеї, познайомитися з новими аспектами реформи освіти в Україні, нової української школи, дізналися дуже багато про реформу освіти в початковій школі. І ми навчилися планувати краще. І дійсно воно варто було того, щоб брати участь у цій програмі. О, дуже приємно почути, що ми можемо використовувати якісь методи, які знаки нас познайомили, вони спрацьовують в класі. І я гадаю, що для вчителів дуже важливо
отримати цю інформацію для кращого планування своїх уроків. І, власне, до цієї програми ми якось так не думали глибоко з приводу цих питань. Ми готувалися, звичайно, до уроків, але не так глибоко продумували от такі наші плани уроків. Це дуже важливо і це дуже корисно. І це дуже корисний інструмент для підготовки проводити структуровані уроки в майбутньому. Дякую. Дякую, Вікторія. Вибачайте. Я також хотіла додати декілька слів. Ви не берете участь в презентації, у мене нема вас на екрані, ви не виведені на екран, там де беруть участь люди, які роблять презентації. Я хочу подякувати тих, хто відповідав на наші питання про дуже корисні речі, про які ви сказали. Ви казали, що деякі речі можна було використати в роботі, а деякі не спрацьовували. І так воно буває дуже часто. Але я думаю, що прекрасно, що ви обговорювали ці питання з вашими колегами, тому що часто у нас просто не буває часу для того, щоб обговорити, що в нас в класі спрацювало, що не спрацювало. І навіть, якщо щось не спрацювало, ви могли обговорити це з вашими колегами. І, власне, з'ясувати, чому це не спрацьовує. І таким чином ми більш глибоко починаємо розуміти, чому певні підходи спрацьовують, а деякі не спрацьовують в одному класі, спрацьовують в іншому ні. Давайте будемо рухатися далі до наступного питання, яке у нас є. І я гадаю, це стосується того, яким чином ви будете вчитися. Тобто ви працюєте на цій платформі віртуально, а не звичайним способом очно. І от як ви думаєте, які є переваги навчання на платформі, якщо ми порівняємо це з навчанням таким очним? Вікторія? Ну, тут основна перевага – це ж гнучкість і доступність до цього курсу на платформі. А також, як я вже говорила, дуже добре структурований матеріал. Якщо хочеться щось прояснити, зрозуміти, чи ще раз пройти цей матеріал, ви можете знайти на платформі відеоролики і все, що було зроблено на сесії. І потім ви можете обговорити це з вашим партнером на наступному занятті, з вашими колегами. Це дуже корисно, тому що ми мали можливість спостерігати, власне, як розвиваються певні проблеми, як обговорюються певні питання в кожній групі. І це така особлива перевага роботи на такій платформі. Анжела, а у тебе така сама думка? Я погоджуюся з Вікторією, але хочете сказати, що в моєму випадку, то найбільша перевага роботи на платформі – це був мій час, тому що я могла обрати, коли працювати, скільки я можу попрацювати, скільки часу можу присвятити роботи. Це могло би бути 20 хвилин чи півгодини, година, дві години. Тому що от фактор часу був дуже-дуже важливий особисто для мене. Добре, ну це цікаво, що ви поговорили про гнучкість щодо часу і, власне, вибрати контент і збалансувати свій час і участь у заняттях наживо. Так, я хотіла би сказати, що в нашій групі ми брали участь у форумах, і це була прекрасна можливість для вчителів спілкуватися, розпочати таке спілкування. Тому що, коли ми говоримо про такі сесії наживо, нам було трошки важко працювати в групах і ділитися своїми думками. А от на платформі це дуже допомогло нам, і на форумі це дуже допомогло. І це нас об'єднало. Тобто вам було легше обговорювати питання на платформі, ніж на очних таких зустрічах і дискусіях, так? Правильно. А скажіть, будь ласка, у когось був подібний досвід? Чи подібні думки ви маєте? Okay,
Добре, у нас є декілька коментарів із чату. Інші вчителі кажуть, що для мене також дуже важливо, що ви можете на платформі співпрацювати набагато легше. Іван, ви хотіли щось сказати? Я вірно вас зрозуміла? Так, Марія, так. Так, так, звичайно. Ну, прекрасно, що можна виконувати завдання, коли вам зручно, і чи писати на формі, коли вам зручно. Тобто це, власне, не означає, що ви маєте починати працювати о 12 і завершити о 3. Ви, це прекрасно розпоряджатися своїм часом. І дуже важливо, що ми можемо спілкуватися з зарубіжними колегами. Дуже багато вчителів з мого регіону поділилися досвідом з іншими, але дуже цікаво поділитися досвідом з іншими містами України. І це прекрасно, тому що коли ми спілкуємося, то ми дійсно можемо розказати одне одному про дуже цікаві речі. І я вважаю, що це дуже важлива можливість, яку нам надає цей курс і ця платформа. Дякую, Іване. Я хотіла би перейти до наступного питання, і я думаю, що його дуже багато учасників нашого обговорення ставили. І це питання таке: які виклики, складності, проблеми виникали у цьому курсі, і як ви впоралися з ними? І я думаю, що всі дуже хотіли би дізнатися про ваш досвід того, як ви впоралися з складностями. Людмила, хочете перше сказати нам? Так. Я маю сказати, що програма важлива, але не проста, але варто її пройти. Ну, от тут треба знайти баланс, це виклик поміж роботою і пізнавченням. Для мене перший тиждень був найскладнішим, тому що це був початок шкільного року навчального. Треба було дуже багато працювати в школі, і треба було, і я, власне, відчувала тиск з усіх боків. Але я думаю, що якщо би я більше уваги приділила нашим посібникам учасникам і календар би вивчила краще, коли нам які нам надістали, то мені було б легше впоратися з цими викликами. І я думаю, було б дуже добре, якщо б ви роздрукували календарі, розклад і повісили десь так, щоб ви його весь час бачили перед собою, весь час. І ви тоді краще ви орієнтувалися і краще ви планували свою роботу, більш ефективно планували. І це допомогло би вам інтегрувати це навчання з вашою роботою в школі і навіть проводити час з вашою сім'єю. Дякую. Ті, хто бере участь у програмі, будь ласка, запишіть уважно, перечитайте всі посібники. Це дуже важливо. Анжела, а які у тебе труднощі були? Я дійсно погоджуюся з Людмилою, важко було починати. Тому що в вересні у нас починається навчальний рік в школі, і програма почалася в той самий час. Перший тиждень був дуже складним, але я звикла. Ну, звичайно, проблеми виникали. Наприклад, інтернет, зв'язок по інтернету. Ну, деякі учасники моєї групи не могли долучитися до наших сесій наживо через інтернетові проблеми. Але робота в школі і робота на платформі, і, власне, проходячи курс одночасно, дійсно було важко. Нам треба було готуватися до уроків в школі, нам треба було виконувати багато завдань, а крім того ж, треба було брати участь у сесіях наживо. І оце було найскладніше, я би сказала, для мене. Ну, то всі, хто буде працювати на курсі, має підготуватися до того, що робота буде непростою, але дуже цікавою, і вам треба буде балансувати, збалансовувати кількість роботи в школі і на платформі. Ну, звичайно, і якщо ви знайдете, власне, таку точку, де добре працює інтернет, то, звичайно, вам буде краще працювати з вашими колегами. А скажіть, будь ласка, фасилітатори, тренери, учителі на курсі, може ви ще поділитись своїми якимось досвідом? Людмила Пушко? Людмила Пушко?
Я хотіла би зазначити, що всі повинні розуміти, що цей процес досить гнучкий. Ну, наприклад, якщо не вистачає часу протягом тижня, то ви ж можете на вихідних днях попрацювати над своїми завданнями. Я так само і робила дуже часто. І мені вдалося поєднати викладання в школі, а також проходження курсу. Дякую. Дякую, Людмила. Іван! І які у вас були складнощі і трудності виклики? Я помітив от такий коментар у Фейсбуці. І наші вчителі також про це говорили. Говорили, що курс дійсно потребує багато часу. 4-годинна сесія наживо досить довга. Але це не так довго, тому що це не повністю 4 години. Там буде перерва, ви працюєте в групах, у вас буде можливість поміркувати, подумати, поговорити з вашими колегами, вчителями. І дуже швидко проходить час. І я хотів аби заспокоїти вас всіх. Та не хвилюйтесь, 4-годинна сесія не так уже і складно, не лякайтеся. Тому що, от ви говорили, фасилітатори не вчителі, вони не тренери, вони з вами на рівні працюють, вони рівні вам. І ми всі разом все це робимо. І якщо ви це візьмете до уваги, то курс не здається таким важким. І ми впоралися, і досить добре впоралися з цим. Дякую, Іван. І, може, ми могли би послухати наших фасилітаторів, Марину, Ольгу. Маріна, а як ви сприймали складності, які виникають у вчителів, і як їх можна уникнути? Ольга, ну, хочу додати, що цей курс – це можливість навчитися планувати свій час, управляти своїм часом. І ви повинні просто виконувати інструкції, управляти своїм часом і отримувати задоволення від процесу навчання. Коротко, ефективно і дуже добра порада. Дякую. Марина, ви хотіли щось додати чи прокоментувати? Я хотіла би сказати про мотивацію вчителів. І найбільша мотивація – це не тільки сертифікат отримати, і не стільки отримати сертифікат, а поміняти свій підхід до викладання, поміняти процеси викладання. Наші вчителі, наші групи працювали над цим дуже багато. І їм дуже сподобався процес навчання на платформі. І їм подобалося спілкуватися під час наших сесій наживо. І час спливав дуже швидко. Це, що вам потрібно, це просто спокійно працювати, не хвилюватися і ділитися своїм власним досвідом. Бути комунікабельним і все добре спрацює. Не соромтеся і активно беріть участь. Співпрацюйте активно. Дякую, Вікторія. Я гадаю, що ця платформа і ця програма для тих, хто не хоче залишатися на тому рівні, на кому він чи вона перебуває. Це для людей, які сприймають виклики, які хочуть рухатися вперед, розвиватися. Звичайно, для тих вчителів це дуже важливо, які хотіли би зрозуміти нашу систему освіти, яким чином працювати і яким чином навчити наших дітей користуватися англійською мовою, яким чином навчити їх англійською мовою, яким чином дати їм можливість жити і працювати в світі майбутнього. І завершальне питання, але дуже важливе питання до цих учасників. Ну, ви знаєте, наше обговорення – це така естафета. Наша попередня когорта передає цю естафетну паличку наступній когорті. То, дорогі учасники, які поради ви могли би дати своїм колегам наступній когорті вчителів? Що робити, чого не робити? Ну, та що треба пам'ятати
на початку курсу. Ну, Анжела у нас, як завжди, готова. Готова до бою. Ну, в першу чергу, хочу вам сказати, не бійтеся. Це прекрасна робота і прекрасний час, досвід, коли ви будете вчитися новим речам. Ви вивчите дуже багато нових матеріалів, навчитеся новим технікам. Не бійтеся, активно працює. Буває, що важко працювати в групі, якщо хтось не хоче говорити і боїться висловитися. Не бійтеся. І це ж не школа. І вам же ніхто оцінок не буде ставити, тим паче поганих оцінок. Будьте впевненими в собі і намагайтеся брати участь, наскільки це можливо, дуже активно. Ой, прекрасна порада, Анжеля. А у нас є коментар від Дані Олегани з чату. Дякую за те, що ви нас так надихаємо. І я певна, що у нас все пройде добре. Ольга. І моя порада така. Я сказала, що вам треба буде просто насолоджуватися цим процесом під час курсу. Не соромтеся. І ставте питання вашому фасилітатору, не вагайтеся. І фасилітатори, звичайно, будуть готові відповідати і будуть хотіти відповісти на ваше питання. Не соромтеся брати участь у дискусіях на форумі і на обговореннях під час сесії наживо. І немає оцінок, ні поганих, ні хороших. Ми, колеги, ми ділимося нашими думками, ми обговорюємо проблеми. Якщо ви чогось не знаєте, ви завжди можете спитати. Не тільки фасилітаторів, але й колег із вашої області. І насолоджуйтеся цим процесом навчання. І намагайтеся навчитися якомога більшому. І хай вам щастить. Дякую. Ольга Людмило. Дякую. Я хочу дати дуже практичну пораду щодо сесії наживо. Ви знаєте, що у нас вони будуть там двічі на тиждень проводитися, в кінці навіть більше. Але хотіла підкреслити, що дуже важливо проглянути і попрацювати над кожним модулем до вашої сесії наживо. Притримуйтеся календарю. Вам календаря. Треба попрацювати над модулем, можна до нього повернутися, ще раз прочитати. І, звичайно, дуже важливо ознайомитися з змістом модуля перед сесією, щоб ви були готові для групових обговорень, і щоб ви змогли розуміти, власне, все те, що вам дає фасилітатор. І не соромтеся. Будьте готові розмовляти. І в реформі нової української школи ми робимо наголос на зміст, а не на помилки. І вас будуть підтримувати фасилітатори, будуть вас заохочувати. Вони поважають кожного учасника і учасницю, їхні ідеї, думки. І ви будете від часу відчувати їхню підтримку. Тобто не вагайтеся, питайте про будь-які речі, які вас цікавлять. Будь ласка. Так, звичайно, немає нерозумних питань. Всі питання прекрасні. Іван, я повністю погоджуюся із попередніми доповідачами. Дійсно, це місце, де можна ділитися думками, ідеями. І деякі вчителі казали нам на останній сесії, що спочатку я боялася, чи боявся ставити питання, думала, що тут дурне питання. Але ми кажемо вчителям, питайте будь-що, тому що немає правильного чи неправильного питання, чи правильного неправильної відповіді. Ми збираємо думки і ідеї, ми збираємо таку групову мудрість. І вчителі нам казали, та ви знаєте, ми не хочемо закінчуватися, працювати на цій зустрічі. Ми кажемо, закінчується вже наша зустріч. Вона каже, ще 2 хвилинки. І це прекрасно. І це я сподіваюся, у вас буде можливість пережити такі позитивні відчуття. Бути позитивними. І як Слава, мій фасилітатор казала, не хвилюйся, все нормально. І вона мені надсилала такі картинки перед сесією, які мене дуже мотивували і допомагали. Мені дякую. І вірити, не вірити, а у нас є підказка із чату, із Ірини Добряк, яка прийшла цей курс. І вона нам каже,
що план дуже хороший. Просто зорганізуйтеся, працюйте згідно з календарем, згідно з планом. І дві речі, які вам допоможуть, це управління самим собою, а також ваш добре всім відомий ентузіазм вчителя. І у нас є ще час для останнього коментаря від одного із експертів. Є у вас якісь підказочки? Пані Людмило, будь ласка. Ще одна підказка, порада. Ця програма – це прекрасна можливість знайти колег, які мислять так само, як ви. Тому що групи зорганізовані таким чином, що вчителі з різних частин України зустрічаються, обговорюють питання. І ми розуміємо, що у нас всі ті самі питання перед нами стоять, їх треба вирішувати. І таким чином ми шукаємо спільних рішень. І це допомагає нам рухатися вперед. І саме тому ця програма повна дуже приємних подій. І вона дійсно винагороджує за ті зусилля, яких ми докладаємо. І ви дійсно отримуєте задоволення від цього того часу, який ви присвятите цій програмі. Всі зусилля не пропадуть дарма. І ви станете більш успішними. І тут коментарі з чату. Дякую за пораду. І ваші поради дуже важливі для нас. Всі дякують. І кажуть, що надихає така зустріч. І я хотіла б подякувати вам за те, що ви так практично поділилися своїм досвідом, чесно поділилися цим досвідом. І ці коментарі були дуже корисними для тих, хто нас слухає і дивиться. І це дійсно може допоможе нашим майбутнім учасникам зрозуміти, що їх очікує, і успішно справитися з програмою. А зараз переходимо до сесії питань і відповідей. І якщо якісь питання не отримали відповіді, то тут є і фасилітатори, і вчителі із попередніх курсів. Будь ласка, пишіть нам запитання. Крістіана, Вікторія також з нами для того, щоб дати відповіді на ваші питання. І у нас вже є одне питаннячко тут. Багато вчителів, які реєструються, хочуть дізнатися, чи ця програма може планувати уроки в віддаленому режимі, в онлайн, і як мотивувати учнів, які вчаться онлайн. Це така гаряча тема сьогодні. І може вам один із наших фасилітаторів чи вчителів може прокоментувати. Крістіана? Отже, Крістіана. Я хотіла сказати, що ми помітили в межах багатьох наших онлайн-проєктів, що сам той факт, що учителі стають учнями в такому онлайн-середовищі, уже це допомагає їм краще усвідомлювати проблемні питання, з якими стикаються діти. Усі ці види діяльності можна використовувати онлайн, і це дозволяє, власне, вчителям ставити на місце учнів, і одночасно наприкінці кожної вправи вони можуть повернутися до своєї ролі учителя і поміркувати, як вони можуть застосовувати це до власного викладання. І навіть якщо це якісь питання напряму не обговорюються, є практичний досвід. Не напряму, можливо, ви працюєте з цими питаннями. І це також стосується того, як працювати з учнями в різних ситуаціях, в різному оточенні. І дякую, що ви про це сказали. Ольга, ви хотіли додати, так? Я хотіла додати дещо щодо мотивації під час офлайн і онлайн уроків. Я не бачу значної відмінності, як мотивувати онлайн і офлайн. Це ті самі методи, та сама методологія, що ми використовуємо офлайн. Просто треба шукати цікаві теми для учнів, знати певні особливості, зацікавити їх в тому, щоб вони вивчали англійську мову. Ті самі методи використовуємо ми і коли працюємо офлайн, і коли працюємо онлайн.
Бачите, у нас вже почалася така дискусія, і це чудово, як це робити, як це реалізувати. Вікторія, наш менеджер проєкту, також хоче прокоментувати. Так, хочу підтримати Крістіану у тому, що вона сказала. Зокрема, у вас буде можливість брати участь у сесіях наживо, в онлайн, в Зумі. І під час цих сесій ви зможете дізнатися, як організовувати роботу, і ви зможете застосовувати те, що ви дізнаєтесь до викладання вашим учням. І якщо ми говоримо про підходи, власне, у класі, коли ви більш, можна сказати, такі нудні завдання даєте додому і готуєтесь до роботи у класі, то, в принципі, це сприяє мотивації, тому що ми обговорюємо теми, які їм близькі, близькі до реального життя, і вони роблять щось таке креативне, що їх заручає, а не просто там читають, перекладають чи заповнюють пропуски, але активне долучення учнів. І тут дійсно неважливо, чи це офлайн чи онлайн, це завжди мотивує. Але треба вчитися у фасилітаторів під час сесії, які проводяться наживо, і питати, власне, фасилітаторів, розпитувати, як це можна застосовувати безпосередньо до викладання учням. Це буде дуже корисно. Дякую, Іване. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що сказала Вікторія. Дійсно, працюючи під час сесії, ви побачите, що все, що відбувається у вас під час сесії, можна застосувати до під час проведення уроків. Ми обмінювалися певними матеріалами, можна працювати в групі чи в парах. Ми застосовували різні інтерактивні ігри для розминки, різні вправи. Всі фасилітатори мали свої інструменти. Це чудовий приклад для учителів. І також можна попросити фасилітаторів створювати простір для дискусії. Скажімо, як викладати онлайн. Тому що фасилітатор може створити таку дискусію, коли учителі зможуть обмінятися певними ідеями, чудовими ідеями, поділитися своїм досвідом. Це завжди хороша ідея. Дякую. Хотіла б додати. Виходячи з нашого досвіду, і зараз ми проводимо уроки онлайн, можливо, використовуючи досвід цієї платформи, цієї роботи, мої колеги беруть деякі вправи, скажімо, використовують Google Форми, і зараз я пропоную своїм дітям заповнювати Google Форми, виконувати різні вправи, це словник, граматика, але раніше до платформи, до цієї роботи ми не користувалися цими інструментами. Я не користувалася. Зараз для мене це великий досвід. Я активно дуже використовую його в своїй безпосередній роботі. Дякую. Дякую. Це такий дійсно обмін думками, який ми очікуємо відбудеться і на платформі. Наступне питання технічне, напевно, до Крістіани чи Вікторії. Але я думаю, що вчителі і фасилітатори також можуть поділитися своїм досвідом. Чи можна повністю проходити цей курс з мобільного телефону? Так, платформа, вона така зручна у користуванні, використовуючи, ви можете використовувати різні девайси. Ви побачите такі три точки, там ви побачите на телефоні меню і вибір необхідних вкладок. А так, в принципі, все можна робити з мобільного телефона, там не надто багато документів вам доведеться зберігати або працювати з ними. Ви можете працювати і синхронно, і асинхронно з даними. І платформа, ще раз кажу, зручна у користуванні навіть з мобільного телефона. І я думаю, що ваші фасилітатори, колеги зможуть підказати щось. І Ван, так, звісно, це можливо. Це можна робити з мобільного телефона чи з планшета, але я би запропонував декілька підказок. Іноді курс не можна пройти, якщо ви, тобто ваш браузер на
смартфоні має функціонувати в комп'ютерному режимі, не в мобільному, не в режимі мобільного пристрою, тому що іноді ви не зможете завершити повністю пройти курс на 100%. Тобто ви маєте просто перемкнутися на вид не з телефона, а комп'ютерне. А так загалом це можливо, і це досить корисно, тому що ви можете брати участь у форумах з будь-якого зручного вам місця. Це чудова ідея. Дякую, Іван, Крістіана, Іван. Дякую, що ви відповіли на питання Наталі і Анжели. Я хотіла поділитися своїм досвідом. Скажімо, якщо говорити про себе, я працювала лише зі свого комп'ютера, і я не мала жодних проблем з тим, щоб проходити завдання, виконувати чи брати участь у форумах. Але мої колеги, які працювали з мобільних телефонів, іноді їм було не дуже зручно виконувати всі задачі. І також часто нам треба було показувати свій екран, коли ми працювали разом, і це було досить незручно для тих людей, які працювали з телефонів, їм було важко розгледіти все, що було написано на екрані, все ж таки краще з комп'ютера. Тобто планшет чи комп'ютер стаціонарний, це було б, напевно, зручніше буде, зручніше, але можливо і без них. У нас багато питань щодо того, як виходити на платформу, і напевно Вікторія чи Крістіана нам із цим допоможуть. Багато людей питають про те, як увійти на платформу, що зробити, якщо вони не отримали повідомлення від фасилітаторів, як все це працює. Можливо, ви могли нам трошки про це розповісти або направити, де можна отримати цю інформацію. Я можу почати, а Крістіана, напевно, додасть, якщо я про щось не скажу. Увійти на платформу, власне, ви зможете, починаючи з сьогоднішнього дня. Напевно, не всі ще отримали і мейли і від платформи, і необхідно, які необхідні для реєстрації. Але потерпіть, реєстрація починається сьогодні, завершується в п'ятницю. Якщо ви сьогодні нічого не отримали, то, напевно, отримаєте завтра або до п'ятниці. П'ятницю, власне. Що стосується листів вітань, ви отримаєте їх сьогодні також. Ваші фасилітатори про це знають, вони вас повідомлять вам, як це робити. Вони вам надішлють усі, власне, ті посібники, про які я говорила в своїй презентації, і це спростить процес вашої реєстрації. Не хвилюйтеся, час ще є. Ще два дні. Крістіана, можливо, я про щось забула сказати. Ні, мене просто радує, що у людей багато ентузіазму, вони хочуть доєднатися і не можуть дочекатися початку роботи, і це чудово. І дійсно, ви маєте брати до уваги, що ми говоримо про 2600 вчителів, тобто все відбувається не одразу, але маєте терпіння і відстежуєте свої імейли. І будь ласка, ті, хто, можливо, не часто перевіряє свою скриньку, скористайтеся цією нагодою, щоб частіше заходити перевіряти імейли, звертайтеся до фасилітаторів, якщо виникають якісь технічні проблеми, я нагадаю, що якщо ви переходите за посиланням, яке ви отримаєте, там є доступ до кнопки допомоги, навіть не увійшовши в систему, ви можете отримати доступ до служби допомоги. Увійдіть, опишіть свою проблему і навіть без входу в систему ви зможете отримати допомогу. Тобто все процес іде, дякую за ентузіазм і з нетерпінням чекаю. І я також маю сказати, що іноді імейли, що перевіряйте спам, ящик спама. Тому що іноді повідомлення потрапляють в спам, і ви їх не бачите. Тож перевіряйте, будь ласка, не лише вхідні повідомлення, але і спам, і там соціальні повідомлення, і решту, куди можуть надійти повідомлення. І тут багато питань про те, що робити, якщо я змінила, чи змінив імейл, чи змінилося прізвище, тоді сертифікат має містити інше прізвище. До кого звертатися з усіма цими питаннями? Крістіана, можете відповісти, якщо така ситуація, змінюється прізвище, що робити? На жаль, якщо
відбувається зміна прізвища, як з будь-яким іншим сертифікатом, ви маєте зберегти цей сертифікат таким, який він є, або якщо ви на платформі знаходитесь, ви можете знову ж таки скористатися кнопкою «Допомога» і попросити окремо, щоб змінили ваше ім'я. Ви можете, власне, редагувати свій аккаунт, і ви можете спробувати змінити ім'я, якщо ви там одружилися, хочете вказати нове прізвище, але ви не можете змінювати свій імейл, адресу імейл. І сертифікати, вони видаються навчальними установами, методисти ІППО, тобто ви можете зв'язатися з методологами і сказати, що у вас змінилося прізвище, і попросити вказати нове прізвище в сертифікаті. Це не має бути проблемою, але ви маєте зв'язатися зі своїм методистом ІППО. Дякую, Вікторія. І ще одне питання із чата. Евеліна питає про наступне. Що робити, якщо є проблема з тайм-менеджментом, з управлінням часу, що ви невчасно пройшли якісь вправи або не можете весь час залишатися на зв'язку? Що робити, з ким говорити в такому випадку? Я можу відповісти, і, можливо, фасилітатори зможуть додати. Якщо ви стикаєтеся з проблемою, ми, власне, живемо в часи ковіда, і я не хочу говорити про те, що нам там пощастило, але в будь-якому разі, якщо, скажімо, трапиться ковід, то в будь-якому разі зв'язуйтесь, будь ласка, з фасилітатором. Це буде відображено у вашій документації. Якщо ви з цієї чи з інших причин не змогли взяти участь у дискусіях, будь ласка, повідомляйте про це. Ви зможете зробити якісь додаткові завдання до сесії, які проводяться наживо. Тобто не хвилюйтесь, але вчасно повідомляйте своїх фасилітаторів. Не наприкінці програми, через 2 тижні навчання, а одразу, як щойно ви стикаєтесь з якимись проблемами, які стосуються, які впливають на вашу можливість брати участь. Іван, ви додасте? Так. Фасилітатори дійсно дуже дружні і терпимо ставляться, тобто у вас буде група у Вайбері чи якийсь інший спосіб комунікації, тож завжди фасилітатори мають просити учасників заздалегідь повідомляти. Утім, ви можете брати участь у сесіях наживо, якщо ви захворіли, скажімо, ви можете лише слухати, і тоді ви принаймні отримаєте 1 бал за участь і 2 бали за активну участь. Ви можете так само брати участь у форумах, якщо ви почуваєтесь достатньо добре. І також деякі фасилітатори записують сесії, і тоді ви можете пізніше отримати запис і передивитися відео. Учасники можуть передивитися відео. Це також є одна з можливостей, які забезпечують успішне проходження курсу. Дякую, Іване. Це чудово, що забезпечена така гнучкість на різних рівнях. І, звісно, у нас є питання щодо сертифікатів. Люди також переживають щодо сертифікатів. Чи усі учасники першої когорти отримали сертифікати? Я можу відповісти на це питання, і Маріна, можливо, додасть до цього. Як я вже сказала у своїй презентації, для того, щоб отримати сертифікат, ви маєте пройти онлайн-курс, усі модулі пройти, ви повинні подати свої відповіді на за результатами участі у форумах, як реагування на роботу ваших колег, ви маєте брати участь у сесіях наживо, і якщо ви з певної причини щось пропустили, ви повинні поінформувати фасилітатора, і вам дадуть додаткове завдання для того, щоб ваша робота була залікована. Але якщо ви пройшли лише 50% курсу, ні, сертифікат не видається. І всі методологи, вони отримують ваш облік за результатами роботи і видається сертифікат лише тим, хто пройшов, склав всі 100%. Марино?
Так, дякую. Я хотіла додати, що ми, регіональні методологи, ми дуже відкриті і дружні до вчителів. Ми для того, щоб вам допомагати, працюємо. І у нас ми працюємо з понад 200 вчителями англійської мови Донецької області. Всі вони отримали свої сертифікати. Тобто це не важко. Якщо ви пройдете всі, виконаєте всю роботу, а якщо виникають проблеми чи якісь особливі ситуації, про це необхідно повідомляти фасилітатору і бути в контакті, на контакті, і тоді все буде добре. І вони допоможуть вам отримати сертифікати. Я хотіла додати, що вчителі пілотних шкіл отримують сертифікати від British Council Британської Ради, і, напевно, сертифікати будуть готові до кінця наступного тижня. Ви отримаєте по емейлу їх. Якщо ви не маєте контактів, зв'яжіться зі мною чи з Мирославою, і ми з'ясуємо, чому вас немає у переліку, у списку. Не соромтесь, повідомляйте. Дякую. Мені здається, що ми охопили всі питання, які ми отримали у чаті. Ми отримаємо багато подяк від учасників за інформацію, яка була надана. І я думаю, що ми можемо потроху завершувати. Хочу подякувати учасникам панельної дискусії, чудові підказки, чудові інсайти. Передаю слово Вікторії. Так, таким чином ми наблизились до завершення сьогоднішнього заходу, і я читаю ваші коментарі, слова подяки, і це мене дуже надихає, нас це надихає. Так, дійсно, ця програма, вона досить тривала у порівнянні з 20 годинами. Вона вимагає достатньо багато зусиль з вашого боку, значних навичок, навичок управління часу, організаційних навичок, але це те, що повертається сторицею, це те, що сприяє розвитку. І наприкінці цієї програми ви дійсно станете кращими вчителями, ви будете краще розуміти, що відбувається. Все це повернеться. І йдеться не лише про те, що ви отримаєте сертифікат, це про ваш професійний розвиток. І я сподіваюся, що поради, підказки і дискусія, яка відбулася із учителями-фасилітаторами в межах панельної дискусії, допоможе вам більше розслабитись і більш впевнено почуватися, що ви будете робити. І ви знаєте, яка платформа буде використовуватися завдяки Крістіані, як вона виглядає. Тобто ми завжди готові також надати вам допомогу, надати будь-яку інформацію. І як один з учасників рекомендувала, просто тримайте перед собою графік, не пропускайте, відстежуйте, що вам треба робити, організовуйтесь, і все буде чудово. І я хочу сказати, що сказав один з фасилітаторів першої когорти. Це не те, що дивно, але це те, що я намагаюся зрозуміти. Ось вона сказала, що більше завдань мені треба виконати, особливо від British Council, те більше вільного часу я маю. Тобто, якщо у мене багато чого в графіку, я маю добре організувати свою роботу і свій час, і належним чином управляти часом. І в такому випадку у мене нібито залишається і більше часу на себе і на свою сім'ю. Тож, я б хотіла побажати вам наступного. Отримайте насолоду, задоволення від того, що ви робите. Сприймайте цю програму як новий крок на шляху вашого професійного розвитку. І тут багато людей, які готові вам допомагати, вас підтримувати. І давайте переходити на наступний етап вашого професійного розвитку. Хочу подякувати усім, хто взяв участь у сьогоднішньому форумі: Крістіана, Ошан, Марія Пеннер, усі учасники панельної дискусії, Арена, вони допомогли нам організувати стрімінг на Фейсбуці. Вдячні перекладачам, які перекладали українською, усім тим, хто був долучений. І я думаю, що це було дуже корисний цей захід, і сподіваюся, що вам сподобалось. Тож, хочу завершити наступне. Бережіть себе і тих, хто вам близький, тих, кого ви любите. І до побачення.